продовжимо тему із головним екологом Черкас Володимиром Гусаченком. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії. Добрий вечір. І одразу переходимо до запитань. У перевіряльників фактично з усіх сміттєзвалищ області претензій не було лише до черкаського полігону, що в Руській Поляні. Наскільки мені відомо, він розрахований до 2013 року. Що буде далі? Так, ви праві, не було жодних зауважень. Це тільки тому, що полігон було побудовано за всіми нормами, передбачені законодавством. Далі буде або будівництво нового полігону на території Черкаської області, або розширення існуючого полігону. Можливо, будівництво сміттєпереробного заводу також, але полігон потрібно або будувати, або розширяти. Навіть якщо буде побудований такий завод, залишки відходів будуть залишатися, і їх потрібно... Він вже мав бути побудований, так, цей завод, цією фірмою, яка орендує полігон? Це не завод, це була побудована сміттєпереробна лінія. Вона була, існувала, але вона заздала, була пожежа, і лінія згоріла. Вони переробляли той мусор, який завозився з міста Черкаси, добували відтуди скло, пластмас, пластик, здавали на вторинну переробку. Але там сталася пожежа, і, на жаль, лінію встановити назад неможливо, а про будівництво нової на сьогоднішній день тільки ведуться переговори власниками полігону. Чи не розглядалось у мерії варіанту такого, щоб змінити орендаря полігону? Орендар полігону має договір на оренду, а точніше на постійне користування земельною ділянкою на 49 років. Тому фактично змінити власника земельної ділянки – це неможливо. Проходили суди, власником залишився той, хто є. І наступне запитання. Як ви будете боротися із стихійними сміттєзвалищами саме по Черкасах? Як і кожного року, в бюджеті міста передбачено сума коштів на ліквідацію так званих несанкціонованих та стихійних сміттєзвалищ по місту. На жаль, цих коштів недостатньо. Ми бачимо, що наприкінці року кожен раз виникають то на вулиці Пастерівській, то на Оборонній, то на полігоні нові-нові сміттєзвалища. Ми сподіваємося, що з введенням нової системи збору сміття в місті Черкасах для приватного сектора ми відсотків на 60 вирішимо ці питання. Розкажіть, будь ласка, які ще сміттєві реформи очікують на черкасців найближчим часом? Ну, по-перше, це для приватних домоволодінь буде вже закуплено 11 тисяч контейнерів ємкістю 240 літрів. І в кожне домоволодіння буде доставлений цей контейнер, перезаключений договір з власником домоволодіння, і буде здійснюватись вивіз тільки з цих контейнерів, з приватного сектора. І потім поетапно буде вводитись для приватного сектора роздільний збір з метою зменшення відходів, які будуть накопичуватись в цьому контейнері. Тобто приватне домоволодіння зможе відсортовувати і тим самим зменшувати накопичування сміття. В свою чергу навантаження на полігон також буде зменшуватись. Ми знаємо, що в загальному составі сміття десь 30-40% того, що можна переробити другий раз. Коли саме плануєте розвозити контейнери? Після 22 грудня за допомогою студентів-екологів, за допомогою громади міста в кожне домоволодіння буде доставлений контейнер, буде надано пояснення, буде заключена нова угода на вивезене сміття. В цій угоді там буде знайти пам'ятка, в якій буде все докладно для мешканців зрозуміло розписане, що робити, куди возити, де можна буде здати вторинну сировину, як утилізовувати небезпечні відходи з приватних домоволодінь. І також для багатоповерхівих будівель буде з наступного року вводитись збір небезпечних відходів. Це батарейки, люмінесцентні лампочки, лампочки ті, що ртуті содержащі, всі роз'яснення мешканці отримують після 22 грудня. Протягом перших трьох місяців
буде здійснюватися доставка цих контейнерів, заключення угод. І десь в березні розпочнеться вже збір з контейнерів по території міста. Дякую вам за відповіді, дякую вам за розмову. Будемо робити наше місто чистішим, так? Дякую. До побачення. До побачення. Нагадаю, гостем студії був головний еколог Черкас Володимир Гусаченко.